Сили протиповітряної оборони спільно з військовослужбовцями військово-морських сил відбили чергову повітряну атаку російських загарбників. Ударні безпілотники окупанти запускали з акваторії Чорного моря. Детальніше про оперативну ситуацію на півдні, зокрема в акваторії Чорного та Азовського морів, а ще в тимчасово окупованому Криму розпитаємо Дмитра Плетенчука, речника військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитрий, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю, студія, вітаю глядачів. Пане Дмитре, розкажіть, будь ласка, детальніше про оперативну ситуацію в Чорному і Азовському морях. Ситуація залишається наразі стабільною. Зараз в морі можна спостерігати два підводних човни 636-го проєкту. Це так звані варшавянки. Вони є носіями крилатих ракет. Проте одна з них досить давно вже перебуває в морі. Ймовірніше за все відбудеться ротація цих підводних човнів. І ви бачите, що, в принципі, основна присутність зараз відбувається якраз за рахунок саме підводних човнів. Тобто надводні кораблі фактично в море не виходять вже досить давно, в Чорне, а Азов вони покинули повністю. Серед помітних змін ситуації в морі зараз можна побачити відновлений після пошкодження один з паромів, він набагато менший, ніж Славянин, який було останнім. Пане Дмитре, як нас чути, пане Дмитре? На жаль, маємо проблеми зі зв'язком. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил Збройних сил України. Розмовляємо ми з Дмитром Плетенчуком про ситуацію в Азовському і Чорному морях, а також про ситуацію в тимчасово окупованому півострові. Намагаємось зараз відновити зв'язок. Нагадаю, що сьогодні вночі росіяни атакували з півострова безпілотниками Україну, але всі ці безпілотники вдалося відбити завдяки повітряним силам і військово-морським силам Збройних сил України. Також поговоримо з Дмитром Плетенчуком, якщо відновиться зв'язок, і про ситуацію на окупованому півострові. Нагадаю, що там було влучання по військовому аеродрому і по системам ППО росіян. І про це теж поговоримо. Пане Дмитре зараз повертається до нашого ефіру. Пане Дмитре, як чути? Студія, перепрошую, зв'язок переривається. Все добре, ми така з вами зупинилися на оперативній ситуації. Так, я казав про те, що зараз в Чорному морі перебуває два підводних човни носії крилатих ракет 636-го проєкту. Ймовірніше за все відбувається ротація, тому що один з них досить вже тривалий час перебував, в принципі, на чергуванні. І, думаю, згодом побачимо. Серед змін ситуації можна побачити відновлення паромної переправи за рахунок відремонтованого одного з паромів, який було минулого разу уражено силами оборони України. Він менший, ніж Славянин, за кількістю вагонів, які він вміщує в два рази. Але, як ви бачите, вибору великого вони не мають. В Чорному морі надводних кораблів нема, Азов, як і раніше ми повідомляли, ворог наразі покинув в принципі. Не все вдається відновити росіянам, і слава Богу. От, власне, один з прикладів – це підводний човен Ростов-на-Дону. Розкажіть, будь ласка, детальніше про долю цього підводного човна. Насправді, цей кейс вже не перший, і безпосередньо з цим підводним човном він вже другий. Минулого разу його було уражено під час ремонту в Криму безпосередньо. В принципі, вже тоді ворог мав зробити відповідні висновки, що використовувати український Крим як ремонтну базу Чорноморського флоту в подальшому фактично є неможливим, але тим не менш вони все одно намагаються це робити. Другим таким помітним кейсом було ураження великих десантних кораблів, які після ремонту збиралися вийти на ходові випробування, і в результаті вони залишилися в ремонті. Ну і знову історія повторяється. Тепер вже було вчергове уражено безпосередньо цей підводний човен Ростов-на-Дону. Це носій крилатих ракет Т-636-го проєкту. Його було релоковано з тієї місцини, де його було уражено минулого разу. Окупанти накрили його засобами маскування, щоб було незрозуміло, що там відбувається насправді.
Але тим не менш в інфопросторі вони почали такі меседжі відправляти, що вони обов'язково його відновлять. Ну, мабуть, це одна з тих причин, яка стала призвела до подібного реагування, тому що, звісно, допустити ремонт носія крилатих ракет в Чорному морі ми так само не можемо. Поки що не можемо розкривати всіх подробиць цього застосування і його результатів, але головне те, що він чергово отримав суттєві пошкодження, хоча насправді минулого разу він їх теж отримав більш ніж серйозні. А от після оцієї атаки по підводному човну, як поводяться окупанти в портах півострова? Насправді у них вибір невеликий, тому що перешвартовувати, особливо ті зразки, які мають проблеми, ті, які зараз не в бойовій готовності, особливо їм нема куди. Так, Новоросійська теж є невеличка ремонтна база, але в будь-якому разі основні фонди всі залишаються в Криму українському. І тому, відповідно, подіти ці одиниці особливо нема куди. Окрім тих одиниць, які залишаються в ремонті умовному, там залишається і судно забезпечення. Це ті одиниці, які входять до складу Чорноморського флоту, проте не мають бойового потенціалу. Але без їхньої роботи так само неможливо діяльність Чорноморського флоту. Тобто це допоміжний флот. Вони так і залишаються в Криму. Дякую вам дуже, пане Дмитре, за цю розмову. На жаль, наш час дуже обмежений. Будемо раді вас бачити ще в нашому ефірі. Гарного вам дня. Нагадаю, це був Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України.